Давай, давай, скорее, тюнчик, ручку. Давай, давай, скорее. И я. Держи, хочется.
Ой,
Thank you.
Спасибо, большое.
радується. Чому він тут такий веселий? Бо він знайшов свого братіка, да? Братіка знайшов. А ну давайте ще дивитися картинки. Хто це? Ви давайте почитаємо котика. Почитаємо котика. Порахуй, скільки котиків. Так, а то Даша посчитає котиків скільки. А сонечко де у нас? Сонечко. А Марка? Марка. А пташечка де у нас? Хто уважний? Де пташечка? Є пташечка. Шинято кормила, цьому дала. А цьому не дала. Він дрова не рубав, воду не носив, кашку не варив. Полетіла на
закриваємо очки, дітки. Сплять, дощі капає, дітки ростуть. Ростуть, дітки. Закриваємо, Богданка, очки. Всі закривають очки.